Нечиста сила. Я прийшла вам сказати, що не всі діти заслуговують на вашу ласку. Ті, чиї імена записані в цій книзі, не дістануть подарунків, а тільки різки, бо вони мої. А чим же вони завинили? О, не слухають батьків, не поважають вчителів, не хочуть вчитися, крадуть, курять, обзиваються, б'ються і брешуть. Не вірні, святий Миколаю. Ті діти, які завинили перед Богом, обов'язково виправляться. Повірні, ми простимо. Справді, Господь любить чемних і добрих дітей. Таких, як я. Подивіться, яка вона добра. Чемна, а покірна. Синятко, Господь допомагає виправитися. Я не хочу виправлятися. Треба звідси тікати. Все одно не втечеш, а прийде Коляда, буде з тебе добра коза.